У Миколаєві відкрилась виставка до 85-ї річниці Голодомору. Кіберспорт у вищих навчальних закладах міста. Миколаївські студенти вибороли нагороди у змаганнях Ukrainian University Open. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Вчора у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова представили виставку матеріалів, присвячених 85-й річниці Голодомору 1932-1933 років. Інформаційні стенди включають у себе хроніку подій та містять розповіді про жертв геноциду проти українського народу. Розпочалася виставка з хвилини мовчання. «24 листопада Україна офіційно згадує жертв Голодомору. У всіх містах нашої держави зараз проходять подібні заходи. Стенди для цієї виставки надав Український інститут національної пам'яті. Це потрібно для того, щоб пригадати ті події та вшанувати наших співвітчизників, які не пережили ті часи», розповідає завідувач кафедри історії Чорноморського державного університету імені Петра Могили Юрій Котляр. Сьогоднішня виставка – це виставка, яка представив наш інститут, Український інститут національної пам'яті, і яка, судячи з усього, буде розповсюджена по всім областям нашої держави. Виставка, яка допомагає нам ще раз згадати ці трагічні події і зрозуміти деякі основні моменти, які стосуються них. На стендах розміщені фотографії, біографічні відомості та хроніка подій. Інформація, якої там немає, точна кількість українців, які померли від голоду. Саме страшне те, що на сьогоднішній день ми не можемо назвати остаточно кількість знищених голодом. Називається різниця від 3,5 до 4,5 і навіть більше мільйонів українців. Виставку відвідали не тільки науковці, а й школярі. Віктор Чолак – учень Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 3. Я вважаю, що вони герої були, тому що тих там взагалі ніхто не знає. Дуже було важко. Виставка представлена не тільки у Миколаєві. Поглибити свої знання щодо теми Голодомору 1932-1933 років зможуть жителі районних центрів області. На Миколаївщині стенди будуть відкриті для загалу до 28 листопада. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Києві визначили переможців перших масштабних студентських кіберспортивних змагань на всеукраїнському турнірі з кіберспорту Ukrainian University Open з дисципліни Dota 2 та League of Legends. У відбірковому етапі брали участь студенти 67 закладів вищої освіти, загалом 150 команд. У фінал вийшли миколаївські збірні Чорноморського національного університету імені Петра Могили та Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, а також Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя і Київського національного університету авіаційного університету. Студенти Національного авіаційного університету були кращими в League of Legends. Переможцями Dota 2 стали представники Чорноморського національного університету імені Петра Могили та Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, здобувши золото і срібло відповідно. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться рівно о 8:30. Залишайтеся з нами та продовжуйте зустрічати день із командою нового дня.